Росіяни 29 грудня масовано обстріляли Україну. Зночі окупанти гатили дронами камікадзе, а вже на ранок із різних напрямків випустили крилаті ракети повітряного та морського базування з літаків стратегічної авіації та кораблів. Крім того, ворог залучив тактичну авіацію. Лише над столицею протиповітряна оборона збила 16 ворожих боєголовок. А загалом росіяни випустили 69 ракет, з них 54 збили. Відомо, що уламки збитих ракет таки завдали шкоди у Дарницькому районі Києва. Вони потрапили на приватний сектор, як наслідок постраждало троє людей. Серед них 14-річна дівчинка. Також пошкоджене промислове підприємство у Голосівському та дитячий майданчик у Печерському районах. 40% киян без світла. От на Івано-Франківщині чудом не сталося біди. Російська ракета поцілила у приватний будинок і дивом не вибухнула. На Одещині від уламків російської ракети постраждав житловий будинок. На Харківщині відомо про обстріли ракетами С-300. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. На Львівщині влада офіційно повідомила про влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. У Львові є проблеми зі світлом. Як вранці відзвітував міський голова, 90% жителів залишилися без електрики. Трамваї та тролейбуси в місті не курсують, можуть бути перебої з водопостачанням. Через часткові знеструмлення на Донеччині, Харківщині, Сумщині, Київщині, Львівщині та Житомирщині затримуються деякі поїзди. Працюють резервні тепловози, жодного рейсу не скасовують. Міністр енергетики Герман Галущенко звітує, що ворогу таки вдалося пошкодити певні об'єкти генерації та електромереж. Ситуація складна на заході України, Одеській та Київській областях.